тема війни, вона, на жаль, але не є новою. В історії людства війни тривали дуже часто. І, скажімо, навіть вчитуючись в Святе Письмо, а зокрема в Псалми, яких ти відкриваєш по-новому, я, зокрема, от дуже рекомендую прочитати 17-й Псалом. Дуже гарно йде мова про те, як Бог стає на сторону тих, хто захищає свою землю, тому що ми ті, хто бореться за правду. За нами правда, і Господь є з нами. І я знаю одне, що ці 29 днів, які сьогодні ми вже пережили в війні, це є 29 днів абсолютних перемог. Поза тим, що є стільки багато сльозів і болю, і, очевидно, втрат, і маленькі діти. Але якщо говорити в тому, як ворог хотів це все закрутити, я думаю, що це, безумовно, 29 днів перемоги. І так, скажу так, що, безумовно, ми всі просимо весь світ, дайте купол на небо, щоб закрити небо. Та, безумовно, якщо там з точки зору військової, там можна пояснити, що це таке купол. Але хочу сказати, що для нас дуже приємно отримувати звістки від військових, які кажуть, отче, купол там над нами є. Це те, що ви всі за нас молитесь. Я це знову ж таки цитую. Над нами є якийсь купол, який ми не можемо пояснити, що відбувається. Коли ми, наприклад, 4 доби не спали, але в нас ще є багато сили. Це не пояснюється. І тому я хочу сьогодні сказати, що справді Господь дуже сильно підтримує тих, хто бореться за правду, і Він є з ними повсякчас.